Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про те, як Дніпропетровський національний історичний музей святкуватиме 175-річчя. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії виконуючий обов'язки директора Дніпропетровського національного історичного музею імені Дмитра Яворницького Олександр Старік. Добрий день. Та заступниця директора імені Дмитра музею імені Дмитра Яворницького з наукової роботи Валерія Лавренко. Вітаю. Доброго дня. В цьому році виповнюється 175 років з дня появи першого в нашому місті музею, з чим ми вас принагідно вітаємо. Давайте поринемо в саму історію музею. Відомо, що одна з перших згадок про нього відноситься до лютого 1849 року. Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, що це за згадка була, з чого все почалось? Все почалося з ініціативи, як у нас завжди буває, активних і небайдужих громадян. І взагалі наш музей, він щільно пов'язаний з історією міста, тому що, наприклад, на його заснування кошти збирали саме серед мешканців міста. Але серед засновників ми можемо відзначити саме дві такі яскраві особистості з нашої історії. Це губернатор Андрій Якович Фабер і це очільник класичної чоловічої гімназії Яків Дмитрійович Грахов. От саме дякуючи їх ініціативі і виникає перший такий громадський музей на громадських засадах. І вже пізніше ми бачимо, що з цього вийшло, враховуючи те, що зараз нам виповнюється 175 років і ми весь рік плануємо провести саме під цим гаслом і можемо сказати, що з початку, з 1849 року і зараз відбулися такі доволі значні зміни в нашій історії, звичайно, як тільки наш музей не називався. Він називався і історичним, і народним, історико-археологічним. Зараз, починаючи з 2010 року, він отримав статус національного, враховуючи якість колекції, кількість відвідувачів. І зараз він складається з кількох структурних підрозділів. Я думаю, що мешканці нашого міста знають, що у нас є такий чудовий музей, як літературне Придніпров'я. У нас є меморіальний будинок, музей садиба Дмитра Івановича Яворницького. У нас є музейний центр Олени Блаватської та її родини. І зараз найбільшою популярністю користується музей сучасної російсько-української війни, тому що дійсно є потреба, і цей музей він безкоштовний для відвідування, тому ми можемо казати про це, що в нас цілий комплекс музейних організацій, які займаються саме щільно музейною справою. Крім того, наш музей – це центр методичний для музеїв області. 108 музеїв області, які звертаються періодично до нас за консультаціями, за певною допомогою, і, відповідно, ми теж опікуємося і цими музеями. Ну, Олександре, от за ці часи, за останні роки, можливо, що пережив музей, що пережили співробітники музею, які виклики, можливо, долали і дійшли якогось гарного результату? Разом з нашим містом, з нашою країною, музей жодним чином не відокремлюється від тих подій, які відбуваються. І як тільки розпочалося широкомасштабне вторгнення, музейні співробітники, перше, що вони зробили, звичайно, це зайнялися збереженням колекції. Тобто зараз наша експозиція основна, вона зібрана, вона не є діючою, тому що наше головне завдання – це врятувати колекцію, яка складається з більше ніж 300 тисяч музейних предметів. Тому перше – це порятунок колекції, це порятунок найбільшої колекції кам'яних статуй на території України. Тобто в нас їх зараз більше 104. І їх рятували, і є у нас вуличний майданчик. Наші мешканці можуть побачити, що зараз для них створені спеціальні споруди, хоча спершу це були мішки з піском. Треба було вживати крайніх заходів, тому все це відбувалося саме в такому нагальному порядку. Музейні співробітники, вони переорієнтувались доволі швидко. У нас було створено такий гуманітарний хаб, де надавалась гуманітарна допомога тимчасово переміщеним особам. І зараз у нас продовжується існування цього хабу, у нас відбуваються заходи, які спрямовані саме на цих людей. Ми знайомимо з історією міста, з історією взагалі нашого регіону. Тому я вважаю, що наші співробітники, вони змогли швидко зорієнтуватися і відповісти на оці виклики, з якими зіштовхнулося все населення нашої країни.
Ви гарно підмітили, що саме музей сучасної російсько-української війни користується зараз попитом, що дійсно є на часі. А от яка аудиторія найбільше цікавиться музеєм? Хто серед них? Аудиторія від найменших відвідувачів, тому що є в нас шкільні групи, є відвідувачі, які... Ну, справа в тому, що війна, вона торкнулася кожної, майже кожної родини, людини, тому у нас навіть немає якоїсь такої вікової градації. До нас ідуть усі. Ми приймаємо всіх, ми їм розповідаємо про те, коли розпочалася війна, яким чином вона відбувалася. І це дійсно унікальний такий випадок, коли створено музей події, яка ще відбувається. Але ми повинні створювати такі музеї, ми постійно змінюємо експозицію, ми постійно створюємо нові виставки. Зокрема, зараз у нас кілька нових виставок, тому що в нас має постійно поповнюватися інформація, яка стосується мешканців нашого регіону, яка стосується нових бригад, нових підрозділів, які створюються в Збройних силах України, Національної гвардії України, інших підрозділах. І ця інформація, вона постійно актуалізується, не говорячи за те, що в нас доволі... збільшився доволі такий великий відеоконтент, тому що у нас чудова зала для показу відео, фільмів, і ми збираємо теж широкі аудиторії. Кілька бригад, кілька підрозділів, їх прес-служби надали нам нові фільми про історію цих бригад, про взагалі про перебіг військових дій, воєнних дій. І тому ми, в принципі, реагуємо на будь-які запити, і до нас приходять відвідувачі, ми їм пропонуємо широкий відеоконтент. Це теж важливо. Так. Дякую. Пані Валерія, то що готує музей до 175-річчя? Чи вже є щось? Коли взагалі почали підготовку? І як прийшли до того, що ось це і це буде в перспективі, це і це ми хочемо зробити? Ну, у нас є певні стартові умови, з яких ми виходимо в нашому святкуванні. В нас є логічно обмежена кількість людей, відвідувачів, яких ми можемо залучити на заходи, щоб заходи не були достатньо масовими. Ну, ми розуміємо, що ворог, на жаль, такий підступний так, і безпекова ситуація. Безпекова ситуація, вона на першому місці, тому в нас такий магістральний план, що ми святкуємо наше 175-річчя весь рік, і ювілейні заходи ми розпочали от власне у лютому, тобто в нас вже відбувалося декілька круглих столів до 175-річчя, було відкрито вже дві виставки, ну, які в рамках оцих ювілейних заходів відбуваються. Ну, а наразі в нас в квітні нова серія заходів, які, ну, напевно, такі одні з найважливіших в рамках 175-річчя. Це Всеукраїнська наукова конференція «Музей та соціум. Діалог, взаємообмін та формування ідентичності». От в мене, власне, програма цієї конференції. Тут вона буде проходити два дні, 18-19 квітня, і ну, це таке потужне дійсно наукове зібрання. Тут представлено велику кількість областей нашої держави, це і Київщина, і Чернігівщина, і Одещина, і Львівщина, і Хмельниччина, і Харківщина. У форматі онлайн, офлайн буде проходити? Як? Вона буде проходити, ну, ми називаємо це гібридний формат, тобто є люди, які наважаться до нас доїхати, є люди, які долучаться онлайн. І загалом от кількість учасників конференції вже більше 75, але ну, підкреслю, що значна кількість людей буде якраз у онлайн-форматі, того що ну, ми розуміємо, що у всіх різні уявлення про власну безпеку і різний рівень завантаженості в людей, тобто є директори музеїв прифронтових регіонах, які банально не можуть залишити свою установу. І можна сказати, що для Харкова Дніпро був би відпочинком з точки зору сучасної безпекової ситуації, але в людей є обов'язки. І от на
Цій конференції в тому числі відбудеться презентація виданню. Це от у нас вийшло видання Майи Осіповни Сердюк, нашої зберігачки колекції «Археологія». Це колекція, характеристика археологічних колекцій нашого музею від скам'янілостей, кісток, так би мовити, палеоліту до слов'янських культур, до Черняхову. Тобто це різні епохи. Це різні епохи, це таке от наукове видання, але воно дуже, дуже потрібне, бо без таких видань музей є закритим для громадськості. От дослідники, коли приходять в музей, вони приходять абсолютно без знання, що є в тому музеї, чим музей може допомогти. То знання колекції на от такому рівні, як подає Майя Осіповна, воно спрощує комунікацію громадськості, комунікацію дослідників і музею. Ну і ще одне видання, яке ми презентуємо, це фахове видання спільно з університетом імені Олеся Гончара, сучасні дослідження з німецької історії. Це видання індексується в наукометричній базі «Індекс Копернікус». Тут така поважна міжнародна і редакційна колегія, і поважне таке зібрання. І тут є от ціла секція музеєзнавства, і багато рецензентів з музейників взялося цього разу рецензувати наукові видання. Тобто от ми також пишаємося цим виданням. От ви бачите тут секція «Німецька історія в музейних колекціях». Тобто це також те, чим ми пишаємося. Ну, а напевно, найбільш знаковою такою подією в рамках конференції є виставка ювілейна. І тут Олександр Володимирович, я думаю, більш компетентний розказати про сюжет виставкові. Так, пане Олександре, вам слово. Так, ця виставка, відкриття її відбудеться в п'ятницю, і кілька місяців вона знов-таки, я думаю, зможе проекспонуватись, так, тому що в цій виставці, чим вона цікава? Вона саме ювілейна, тобто там будуть експонати, які були першими, взагалі вони одні з найперших з'явилися в колекції нашого музею, і вони є знаковими, тобто кожен період розвитку нашого музею, він буде представлений якимось експонатом. І я думаю, це буде цікаво для наших громадян, тому що, по суті, ми відновлюємо свою виставкову діяльність, і враховуючи те, що експозиція закрита, але запити від наших мешканців все ж таки поступають до нас, і, відповідно, нам треба якось відповідати. І це буде певна відповідь, така чудова ювілейна виставка, яку вклали душу наші співробітники нашого виставкового та інших відділів. І я сподіваюся, що вона сподобається. А, наприклад, які там експонати були? Заінтригують? Наприклад, якщо я скажу мумія, то це найбільш такий популярний експонат. І майже всі мешканці нашого міста знають про цю мумію. І коли ми її виставляємо, з нею пов'язано дуже багато різних містичних історій. Коли ми її виставляємо, є така думка, що обов'язково щось ким станеться, не дай Бог, хтось помре, і відповідно, є така людина смерті, якого бажає більшість цивілізованих громадян, але тут трошки інша справа. Справа в тому, що це дійсно один з перших предметів єгипетської колекції нашого музею, і взагалі один з перших музейних предметів, які у нас експонувалися з часів заснування нашого музею. Так, ми зможемо побачити речі з східної колекції, зокрема, ми побачимо самурайський шолом, маску на обличчя теж самурайську. У нас взагалі є повний обладунок, але ми його не виставляємо зі зрозумілих причин. Тут у нас буде лише шолом, але він теж дуже цікавий, і він теж характеризує певну частину нашої колекції, нашого музею, а саме східну частину. Так? Тому що у нас були мешканці нашого міста, які збирали свої колекції приватні, і потім передавали їх до нашого музею. Буде одяг козацький теж. Тобто тут ми будемо характеризувати саме козацьку частину так, нашої колекції. Ми знаємо, що Дмитро Іванович Яворницький, він дуже опікувався козацьким періодом. І у нас є співробітники, які займаються цим періодом. Я вам можу сказати, що у нас одна з наших археологічних експедицій теж займається дослідженням козацького монастиря Нехворощанського. Тому справа Дмитра Івановича її ніхто не полишив. І, звичайно, ми займаємося і пам'ятками козацької доби, запорізького періоду. І, відповідно,
Ще у нас кілька буде знакових експонатів. Наші співробітники називають цю виставку там топ 100 знакових експонатів нашого музею. І я думаю, що буде цікаво всім відвідувачам. Тому запрошую, приходьте. Як потрапити? У котрій це все буде? Чи вільний вхід? Відкриття відбудеться в п'ятницю, і вже з наступних днів ми відкриті для відвідування. Будь ласка, приходьте. Вартість квитка вона загальна для всіх виставок, які у нас пропонуються. Тому вона є абсолютно доступною. Єдине, що зрозуміло, що під час тривоги ми пропонуємо всім прийти в укриття. Зрозуміло, дякую. Пані Валерія, хотіли щось додати? В мене там свій власний топ на цій виставці. На ній представлені два такі козацькі портрети братів Шиянів. Я досліджую Першу світову війну, і от в ході прочитання переписки Дмитра Івановича Яворницького було з'ясовано, що брати Шияни писалися саме під час Першої світової війни, і писалися вони в таких умовах, коли в людей, які робили ці копійні портрети, замерзали руки, тобто була війна, замерзали руки, але попри це робота була зроблена. І для мене дуже знаково, що музей виконує цю велику соціальну місію, що пройшла вже не одна світова війна, і триває війна, а брати Шияни все ще зберігаються. І така ці два вистраждані портрети, вони також є на виставці. Олександр Володимирович так скромно сказав про те, що одна з експедицій козацька, він очолює цю експедицію козацьку. Ну, він чому я сказав, да, ну, так. Промовчав. Так, але все одно я її вставив, так, обов'язково. Є таке. Так. А от за конференцію, яку ви говорили, вона дводенна, як на неї можна потрапити, долучитись, можливо, є якийсь спосіб приєднання, бажаючи ж її для сьогодні, яких анонсували? На науковій доповіді, в принципі, пул вже сформований, але в нас буде круглий стіл, який розпочнеться о 14-й годині у п'ятницю, 19 квітня. Він відбуватиметься у кінозалі Музею сучасної російсько-української війни. І якщо є зацікавлена громадськість, яка хоче сказати щось про музей в їх житті, да, про своє бачення майбутнього музею, то ми запрошуємо з радістю. Тобто це такий максимально широкий, відкритий, круглий стіл, де можна висловити всі свої думки. Сподіваємося, що вони будуть позитивними. Дякую. Пане Олександре, якщо підсумувати, яка основна місія музею зараз? От які пріоритети розставляєте в роботі, по наповненню, по експонатам? Зараз у нас кілька місій, і іноді вони суперечать одна одній. З одного боку, на першому місці, зрозуміло, це збереження експонатів. З іншого боку, це все ж таки популяризація. Тому що війна показала те, що люди почали навпаки глибше цікавитись нашою історією. І можемо говорити про те, що заселення нашого краю, воно дійсно розпочинається з періоду середнього палеоліту. І навіть зараз трошки змінили датування найдавнішої пам'ятки на території України, да, королева. Якщо раніше це був 1 мільйон років тому, зараз це 1 мільйон 400 тисяч років тому. І наш регіон тут теж не пасе задніх. Тому от на таку зацікавленість ми теж повинні відповідати. Тому у нас робиться максимальна робота, ведеться по оцифровці колекції нашій і по в онлайн-режимі відбуваються заходи, відбувається поповнення колекції за рахунок макетів, копій, тобто якісь шукаємо такі шляхи варіанту показу наших предметів, інтерактивних занять, майстер-класів. Переходимо на такий режим, який з одного боку дає змогу показати нашу колекцію, але з іншого боку не виставляти крихкі предмети, не виставляти предмети, які можуть бути пошкоджені. Тому тут ми співпрацюємо з багатьма установами, інстанціями, ми отримуємо міжнародну допомогу. І все ж таки, я сподіваюся, що ми зможемо знайти оцей паритет між збереженістю експонатів і з відповіддю на зацікавленість нашої громади. Музейною справою, історією, археологією.
тому подібне. Буквально трошки додам. Будь ласочка, вже ефірний час, буквально кілька слів. Якщо музей в 20 столітті, на початку 20 століття сприймався як музей курйозів, то зараз музей сприймається як місце, куди ми йдемо шукати ідентичність, тобто шукати відповіді на те, хто ми є і за що ми воюємо. І от, на мою думку, це найголовніша трансформація, яка відбулася з такими установами за цей час. Дійсно гарний меседж. Дякую, вітаю вас з ювілейним 175-річчям. Бажаємо процвітання, збагачення новими експонатами в вашому музею. Нагадую, ми сьогодні говорили про те, як Дніпропетровський національний історичний музей святкуватиме 175-річчя. В гостях нашої студії були виконуючий обов'язки директора Дніпропетровського національного історичного музею імені Дмитра Яворницького Олександр Старік та заступниця директора Дніпропетровського національного історичного музею імені Дмитра Яворницького з наукової роботи Валерія Лавренко. Дякую, що звітали. Дякуємо. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. До зустрічі в ефірі.